На спортивному майданчику Хмельницького спортивно-культурного центру «Пласкирі» увечері збираються жителі мікрорайону. Тут просто небо, працівники центру влаштовують кінопокази. Приходять друзі та родини, відпочивають культурно, розповідає організаторка дозвілля Пласкирова Ольга Шевцова. Ми неодноразово сталкувалися з такими ситуаціями, коли, на жаль, нетверезі громадяни, так вони заважають іншим людям, які культурно прийшли відпочити, так проводити своє дозвілля. До акції «Ми за здоровий спосіб життя» долучилися поліцейські. За словами старшої інспекторки ювенальної превенції райуправління Юлії Гвоздецької, не задля покарань чи стягнення штрафів хмельничан, які в громадських місцях пили алкогольні напої чи палили, а задля профілактики шкідливих звичок, у першу чергу серед дітей та молоді. З її слів, нетверезі підлітки додають клопотів поліції і рідним. Досить поширеними випадками є алкогольне отруєння серед неповнолітніх. Також є бійки чи якісь вчинення неправомірних дій серед неповнолітніх. Якщо, наприклад, людина вчинила вперше, ми намагаємося обмежитися профілактичною бесідою. Якщо це не діє, тоді ми вже притягаємо винних осіб до адміністративної, а бувають і випадки кримінальної відповідальності. Колишня алкозалежна, тепер волонтерка Центру здорової молоді Анна згадує, коли вперше спробувала спиртне. Виникає просто ради інтересу спробувати. Я теж колишня залежна, теж спробувала в 13 років. Це був алкоголь в компанії друзів. Це просто втягується і ти вже не контролюєш себе. Анна каже, пройшла лікування, реабілітацію і тепер допомагає іншим позбутися залежності. Каже, життя може бути повноцінним без згубних звичок. Це є хобі, це є спорт, поїздка. Це настільки прекрасно, ти просто помічаєш ці всі маленькі моменти і ти хочеш жити без всякого употребління. Це дуже круто. Учасники акції підходили до молодих людей, які відпочивали на лавках стадіону, в зеленій зоні, в сквері поблизу, розповідали про шкідливість вживання алкоголю, наркотиків і паління. Заходили в кафе та магазини, де продають спиртне, тютюнові вироби, та розмовляли з продавцями про заборону продажу таких товарів неповнолітнім. Керівник відділу профілактики Центру здорової молоді Максим Павлов роздавав з іншими волонтерами листівки. Друкований матеріал листівки, де буде зазначений телефон довіри, куди можуть звернутися залежні люди, а також їх родичі. Із його слів, алкоголізм та наркоманія в Україні помолодшали, судячи, каже, із віку їхніх відвідувачів. Діти в років 11 починають вживати алкоголь. Наймолодший пацієнт 15 років. Це була дівчина, яка вживала амфетаміни на протязі 2 років. Збутися залежності продовжує він непросто. Ольга Шевцова каже, шкідливі звички краще попередити, ніж потім їх позбуватися. Ми вирішили провести таку суспільну акцію «Ми за здоровий спосіб життя», щоб розказати мешканцям нашого мікрорайону, що можна відпочивати корисно, здорово і без зловживання алкогольними напоями. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький.